Доброго дня, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 459 постанов виписали від початку року патрульні Хмельниччини водіям за керування автівкою без відповідних документів. Серед них не було жодного, хто б скористувався цифровим документом у додатку «Дія» від початку їх офіційної презентації 6 лютого. Про це повідомив начальник відділу управління патрульної поліції області Богдан Молотюк. За його словами, електронні посвідчення в обласному центрі поки не набули масового поширення серед водіїв. Чи розібрались водії у нововведенні – далі у сюжеті. Хмельничанка Ірина Муляр розповіла, що мати посвідчення водія та техпаспорт на авто у телефоні зручно. Я завантажила додаток декілька днів тому на свій смартфон. Авторизація в мене зайняла десь від 2 до 3 хвилин. Недовго авторизували через права 24. Ну і тепер зручно, що додаток завжди в телефоні і не потрібно завжди думати, там, чи взяли ти права чи ні. Замість пластикових документів Ірина пред'явила поліцейським цифрові на телефоні. Перевірити, чи посвідчення справжні, патрульні можуть за допомогою спеціального QR-коду через свій планшет у базі даних. Водій Ігор Дереш більше 30 років за кермом. Сьогодні не зміг авторизуватись у додатку «Дія», проте підтримує електронний обіг документів і вважає це корисним. Каже, що раніше таке бачив у Польщі. Було бажання зареєструватися в програмі «Дія», але чомусь зараз почав це робити і щось немає банка того, в якому я обслуговуюся. Мається на увазі, що приват. Пробував пару разів пройти, але не вийшло. Поліцейський Мирослав Гліненко каже, що не часто водії застосовують електронні документи, та додає, вони мають таку ж юридичну силу, як і оригінали. Не досить часто доводилось застосовувати на практиці, але вже доволі таки велика кількість людей завантажують даний додаток, встановлюють та користуються привілеями даного сервісу. Що якщо водій є власником транспортного засобу, то автоматично з баз даних буде підтягуватися також його свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тобто водій зможе одночасно мати в себе в телефоні і посвідчення водія, і свідоцтво про реєстрацію. Якщо ж інтернету немає чи не завантажується QR-код, а пластикові права вдома, водію можуть виписати штраф. Про це розповідає начальник відділу адміністративної практики управління патрульної поліції в Хмельницькій області Богдан Молотюк. Більше 3000 постанов винесено на водіїв за 2019 рік за керування без відповідних документів. Якщо відсутність документів, тобто посвідчення водія, передбачено частиною 1 статті 126 кодексу України про адміністративні правопорушення, несе стягнення у вигляді штрафу в розмірі 425 гривень. Права і техпаспорт у смартфоні – перші документи, які вже доступні у додатку «Дія». Про це сказав прем'єр-міністр України Олексій Гончарук під час презентації додатку. Каже, до кінця 2020 року 50 державних послуг будуть доступні у смартфоні. Ми почали з елементарного, з того, щоб в ваш смартфон закачати ваші найпотрібніші документи. Для того, щоб вам більше ніколи не доводилося стикатися з ситуаціями, коли хтось щось загубив, коли щось хтось вкрав, коли потрібно шукати довго папірці. Все тепер може бути з вами одразу. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Групу осіб, яку підозрюють у продажі метадону, синтетичного опоїду, який використовувався у медицині як сильний анальгетик та засіб лікування наркоманії, затримали у Хмельницькому. Про це розповів начальник головного управління Нацполіції Хмельниччини Анатолій Щадило. За його словами, підозрювані продавали жителям обласного центру та постачали у виправні колонії метадон. Організатор – 51-річний хмельничанин. Зараз ви бачите, як відбувалося затримання злочинної групи працівниками управління протидії наркозлочинності, та бійцями роти поліції особливого призначення. Організатором є чоловік, який працював психологом у всеукраїнській громадській організації, яка надавала реабілітацію наркозалежним. Замість того, щоб лікувати людей, він заробляв на чужому горі. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Організатор затриманий. Йому вже оголошено підозру за вчинення тяжкого злочину. Сьогодні він знаходиться вже під вартою. Що до інших членів злочинної групи, слідством вирішується питання щодо вручення їм підозри.
Особистий блог у соціальних мережах розпочав вести військовий психолог Хмельницького 8-го полку спеціального призначення Олександр Дармороз. У березні 16-го року його поранили на сході України. Чоловік повністю втратив зір і ногу, переніс численні операції, лікувався та пройшов реабілітацію. Зараз 35-річний Олександр на своєму каналі у мережі YouTube дає поради 300 підписників, як побороти депресію і посттравматичний синдром, вгамувати страх та на власному прикладі розказує, як досягти успіху. Вести блог в Ютубі Олександру Дармороз допомагає дружина Олеся та друзі. Раз, два, три. Олександр Дармороз, військовий психолог, втратив зір та ногу на сході України. І хочу розповісти в наступному про Альфреда Адлера. Як побороти образи, як побороти неврози, як добитися успіху. На думку вести власний інтерактивний щоденник в інтернеті Олександр наштовхнула знайома. Вона навідала його в госпіталі, записала інтерв'ю та виклала в мережу. Як справлятися з негараздами, як справлятися після поранення з різними проблемами. Це відео набрало дуже багато переглядів. За 2 місяці на канал практичного психолога, який пройшов війну, підписалося 300 людей, з яких військових десь половина. Олександр каже, ведення блогу для нього велика відповідальність. Я не маю права відступити. Тобто, який це буде приклад, оскільки я тут розказую, що треба зробити так. А, до речі, я трошки відійду. У мене є відео, як з допомогою психології схуднути, а сам набрав 5 кілограм. Тому про те, що ви кажете. Ну, на то є причини. Там я 3 місяці лежав, протезом міг вдягнути. Ну, але то таке. Зараз знову борюся з зайвою вагою, щоб знову ж таки відповідати за свої слова. Крім порад у інеті, психолог Дармороз вирішив надавати практичні поради військовим свого полку під час лікувального та відновлювального масажу. Він навчався на масажиста-реабілітолога, склав іспит та розпочав практику в обладнаному вдома кабінеті. Військові і народ гордий, кожен каже, що справиться сам. І тому до психологів йти не хочуть. А під час масажа ми спілкуємося, людина виказує свої проблеми. Масаж Олександр робить термовакуумним масажером. Чесно кажучи, дуже приємно. Неочікувано, воно так хорошо гріє і трошечки створює такий вакуумний ефект. Ну, класно розслабляє. Масажер коштує 50 тисяч гривень. Його Олександру придбали представники української діаспори з Австралії. До них звернулися волонтери благодійного фонду. Рішення стати масажистом-реабілітологом, розповідає Олександр, виникло після навчань незрячих атовців за програмою Міністерства ветеранів. Військових, які втратили зір після поранень, навчали такі ж незрячі добровольці. Вони розуміли наші потреби. Нас навчали користуватися телефонами, ноутбуками. Після навчань, каже Олександр, він отримав додаткову мотивацію жити і працювати. Це настільки додало снаги і поставило цілі, що зараз, знаєте, набагато веселіше. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дитячий конкурс аквадизайну відбудеться у Хмельницькому 15 та 16 лютого. Конкурс розрахований для дітей віком від 7 до 16 років, розповідає керівник студії акваріумного дизайну Юрій Гончарук. За його словами, переможець представлятиме Хмельницький на всеукраїнському конкурсі аквадизайну в Києві. В палаці дитячої та юнацької творчості на вулиці Свободи 2/1 в суботу в 9:30 починаються заходи. Почнуться вони з того, що у нас буде проведений майстер-клас по дизайну акваріума. Бажаючі всі запрошуються безкоштовно на цей майстер-клас. В неділю зранку буде продовження цього конкурсу уже в ті акваріуми, які запускалися напередодні в суботу. Будуть запущені рибки, і самі конкурсанти розкажуть, як вони бачать, що вони створили, що вони хотіли показати своїми композиціями, так би мовити, захищатимуть свої роботи. На кращу роботу, що вона візуально має бути красива між собою. Крім того, зазвичай проводиться глядацьке голосування, тобто на приз глядацьких симпатій буде ще приз. І дуже часто можуть бути такі ще варіанти, як за найкращу креативну думку. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.